Юрій Гревцев показує маленьку плотву, яку за кілька годин упіймав на березі Дніпра. Якщо вона одна буде, то я її зараз випущу, хай росте. Ну що ж, з одної плотвички їхати домой, як-то ні то, ні сьо. Коли мав значні улови, каже, вже й не пам'ятає. На рибалку ходить заради спілкування з друзями та гарних краєвидів. Утім, щороку помічає, кількість риби суттєво зменшується. З рибою дуже плохо зараз, тому що сітями вилавлюють її і... Що залишається рибакам, які з берега ловлять? Це так, плотвичка, ну, карпик попадається, подлящики попадаються. Ну, бичок в основному бере, тому що це хищник і він всеядний. Представники громадської організації підводних мисливців та рибалок стан річкової фауни спостерігають не лише з берега, а й під водою. Тому вже 4 роки поспіль зариблюють Дніпро. Зазвичай випускають різновиди риб, що здатні очищувати річку від шкідливих синьо-зелених водоростей. Карп, білий амур, товстолоб. Цього разу кошти для зариблення збирали всім світом. Долучитися могли всі небайдужі городяни. Кошти збирались і на карп, яка спеціально зроблена для зариблення Дніпра. І також стояли бокси у магазинах для підводного полювання та в рибальських магазинах. Кидали гроші хто скільки може. В цьому році у нас вже вийшло зібрати рекордну суму – це 69 тисяч гривень. На них ми купили тонну 200 карпа і білого амура. Цього разу випускали мальків вагою 30-35 грамів. Зазвичай зариблення проводять навесні або восени. У цей час, кажуть, риба краще переносить транспортування та й виживає з неї не менше 90%. З завтрашнього дня цей участок ріки вже буде зимувальна яма. І рибалки та промисел вже не зможуть виловити цього малька. У цієї риби шансів більше вирости, к весні окрепнуть і розподілитися по акваторії. Олександр Примак любить риболовлю з дитинства. Зараз захоплюється підводним полюванням. Найбільший його улов, розповідає, був цього року. Сом вагою 50 кілограмів. Щоб фауна Дніпра не бідніла, щоразу допомагає зариблювати річку. Каже, радіє, коли до цього заходу долучається усе більше небайдужих. І є можливість щороку випускати більшу кількість риби. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».